Чинити політичний тиск на Росію для звільнення Олега Сенцова вчергове закликали в Празі. У чеській столиці відбувся показ фільму російського документаліста Аскольда Курова «Процес. Російська держава проти Олега Сенцова». Докладніше розкажуть мої колеги. Показ стрічки «Процес» відбувся у Празькому театрі «Палмовка». Захід організував місцевий інститут документального фільму у рамках міжнародного кінофестивалю «Палмовфест». Ми робимо арт-простір ширшим. Саме тому ми співпрацюємо з Інститутом документального фільму. І наш фестиваль об'єднує не тільки театральні шедеври та кінострічки. Ми робимо акценти на політичних, соціальних і культурних проблемах нашого часу. Показом стрічки «Процес» ми хочемо запитати, як можливо жити у 21 сторіччі з таким феноменом, як політв'язень. Ми хочемо запитати, чи демократична країна Росія, чи ми і досі живемо у часи авторитаризму та тоталітаризму. Стрічка російського документаліста Аскольда Курова «Процес» розповідає про судилище над Олегом Сенцовим і спроби родини, друзів та адвокатів звільнити українського режисера з російської буцегарні. Я не признаю анексії Криму і воєнного захвату Криму Російської Федерації. Над стрічкою працювали фахівці з Росії, Естонії та Польщі. На показ до Праги приїхав естонський продюсер фільму Макс Туула. Конечно, не хочется вступать в диалог с Путиным и с российским парламентом, который я лично считаю легитимным. Но иначе воздействовать на ситуацию никак невозможно, потому что приходится вести диалог с диктатором. Після показу чеські дисиденти, правозахисники та історики провели дискусію. Празькі організатори певні, через цей захід Чехія долучається до політичного тиску на Росію у питанні звільнення політв'язнів, зокрема й Олега Сенцова. Будь-яка акція на підтримку політичних в'язнів дуже важлива, тому що, по-перше, це сприяє підтримці демократичного суспільства в цілому, а будь-яке демократичне суспільство – це велика противага путінському режиму і будь-якому тоталітарному режиму. Сфабрикована справа проти Олега Сенцова гучна і доволі відома у Чехії. Українські та чеські активісти тут, у чеській столиці, періодично влаштовують акції на підтримку українського обранця Кремля. Показ фільму «Процес» російського документаліста тут у Празі відбувається вже не вперше. Ба більше, стрічку вже кілька разів показали на міжнародних кінофестивалях у Чехії.